Перший медичний годинник розробили в Угорщині. Він аналізує показники організму власника та повідомляє про порушення в його роботі. Як працює дивоприлад, розкаже Аліса Орлова. Map Health Watch вимірює температуру тіла, тиск, пульс та рівень кисню в крові. Для цього годинник оснащений 6 датчиками. Вони цілодобово відстежують показники організму. У цього приладу дуже точні сенсори. Вони вловлюють важливі сигнали, які надсилає організм. Годинник із такими функціями та високою точністю аналізу даних – абсолютна новинка на ринку. Отриману інформацію розумний годинник передає на спеціальний телефонний додаток. Той, своєю чергою, аналізує дані. Якщо система помічає зміни в нормальній роботі організму, одразу повідомляє про це власника гаджета. Винахідники кажуть, головна перевага новинки перед традиційними медичними апаратами – це безперервний контроль, адже в такий спосіб захворювання можна виявити ще в зародку. Іноді лікар за результатами кардіограми бачить, у пацієнта був мікроінфаркт, а він про це навіть і гадки не має. А якби носив годинник, одразу б отримав сигнал про порушення в роботі серця. Прилад налаштовується для кожної людини окремо. Визначає нормальний для неї тиск, пульс та температуру. Чим довше людина носитиме годинник, тим краще і точніше пристрій аналізуватиме сигнали, які надсилає тіло. Тож спрогнозувати ймовірні хвороби та порушення в роботі організму можна буде значно швидше. Наразі вчені випробовують 5 прототипів гаджета. А вже невдовзі годинник надійде у масове виробництво. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.